1 серпня розпочався практичний етап профілактичних заходів під умовною назвою «Мігрант». До операції, окрім співробітників поліції, залучені співробітники обласних управлінь СБУ, міграційної служби та Держуправління праці. Під час проведення вказаних заходів на території Тернопільської області виявлено 28 нелегальних мігрантів. Також складено 38 адміністративних протоколів. З них за порушення іноземцями та особами без громадянства правил перебування в Україні і транзитного проїзду через територію України. Це стаття 203 Кодексу України про адміністративні правопорушення, 33 протоколи і 5 за невжиття заходів до забезпечення своєчасної реєстрації іноземців і осіб без громадянства. Стаття 205 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загальна сума штрафів склала понад 66 тисяч гривень. Більшу частину з них, понад 34 тисячі, вже стягнуто. З початку операції «Мігрант» проведено два видворення двох іноземних громадян, один іноземний громадянин Іраку, інший – особа без громадянства, поміщена в пункт тимчасового перебування іноземних громадян Волинської області. Разом із співробітниками Держуправління праці працівники відділу боротьби з торгівлею людьми здійснили перевірку закладів швидкого харчування поблизу автостанції в обласному центрі та торгового закладу «Орнава». Я хотіла, це отрила трохи. Часто берете шаурму? Так, але желудок болить від неї. У результаті було виявлено трьох громадян Узбекистану. Двоє з них перебувають на території нашої країни незаконно. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності згідно статті 203. З'ясувалося, іноземці працювали без жодних дозвільних документів, не мали медичних дозволів, не були офіційно працевлаштовані. Управлінням Держпраці виявлено ряд правопорушень. Вказані правопорушення були скеровані до Головного управління Національної поліції. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 172 Кримінального кодексу України.